Новий пішохідний тротуар, інклюзивне перехрестя, паркувальні місця – усе це з'явиться у Полтаві найближчим часом на ділянці вулиць Козака та Монастирська. Ремонтні роботи тут стартували 18 жовтня. Буде пониження бортів, пониження бордюру на перекрестки. І поставлені знаки, пішохідні переходи показані з обох сторон. І зроблений новий тротуар для людей, щоб ходили нормально, не ламали ноги собі. Ця локація в тому числі буде включена до маршруту безбар'єрності, який ми зараз спільно обговорюємо і пілотуємо в нашому місті разом з уповноваженою президента з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною та Міністерством відновлення із заступницею міністра пані Козловською. Доступність міської інфраструктури як для військових, так і для всіх містян та гостей Полтави – один з пріоритетних напрямків роботи міської влади сьогодні, говорить Катерина Ямщикова. Тому, за її словами, з урахуванням норм безбар'єрності поступово облаштують і інші ділянки міста, де відбувається активний рух пішоходів та транспорту. У нас по цій території дуже щільно стає автотранспорт. Тут не улаштована парковка. Після цих робіт тут буде улаштовано 17 паркомісць, що дасть можливість більш комфортніше пересуватися по цій території як пішоходам, так і автомобілістам. Роботи з реконструкції частини вулиці Козака та перехрестя вулиць Козака і Монастирська триватимуть протягом кількох тижнів.